Нова тактика росіян на Харківщині. До традиційних атак малими піхотними групами додалась бронетехніка. Про це в ефірі телемарафону заявив речник оперативно-тактичного угруповування Харків Віталій Саренцев. За його словами, ситуація на напрямку залишається складною. І детальніше про це ми поговоримо з Володимиром Дегтярьовим, виконувачем обов'язків начальника служби зв'язків із громадськістю 13-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії України «Харція». Пане Володимире, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго ранку, Олександр. Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація на вашому напрямку, як діє ворог від початку цієї доби? Ситуація продовжує лишатися такою, як ви описали, вона складна і непроста. Проте, як сказав речник ОТУ Харків, пан Саранцев, дійсно росіяни перейшли до оборони, а це значить, що щось їх змусило прийти до оборони, це значить, що вони зіткнулись з опором, це значить, що вони зіткнулись з опором з нашого боку. І якраз зараз на екрані ви бачите кадри останніх тижнів з смуги відповідальності нашої бригади, де росіяни намагались просунутися в наш бік в різний спосіб. Це була і доволі велика масована атака силами практично танкової роти, де дві колони з шести танків кожен намагались прорватися до нас. Після цього, очевидно, коли танки закінчились, тому що тільки воїни нашої бригади знищили чотири, і наші сусіди з ліва і справа також доклалися до цього. Після цього були менші вже за обсягом спроби наступу силами БМП, а потім і піших груп. Але завдяки тому, що в нас і в наших колег, і в наших суміжних підрозділів добре налаштована ситуаційна обізнаність, ми бачимо доволі глибоко, що відбувається на території ворога. Ми плануємо наші дії заздалегідь наперед. Нам вдається їх відбивати, а деколи навіть мати успіх. Тобто, яку б тактику ворог не обрав, все одно вони не можуть досягти будь-яких успіхів під час своїх штурмів. Тим не менш, скажіть, будь ласка, здебільшого, як вони діють під час своїх штурмів? Чи міняється їх тактика? Чи все-таки от вони як вибрали одну, так і дотримуються її? Ну, навіть зараз на цих відео ви побачили декілька різних способів їх дії. Це і спроби масового танкового прориву, де танки облаштовані дуже масивними сараями з протитанковим, протидроновим захистом, везли на собі, використовувались по суті як таксі і везли на собі особовий склад. Ми бачили і пересування на якихось буханках і автомобільній техніці, ми бачили і просування просто малими пішими групами. Це все різний спосіб, різна тактика, різна швидкість, різний темп, який вимагає відповідно різних сценаріїв дії з нашого боку. Пане Володимире, а ще я дуже добре побачив на цих відео, які от нам зараз показали наші режисери, як вдало діють наші артилеристи і оператори дронів. Власне, а які втрати в живій силі і техніці завдяки цій злагодженій роботі несе ворог? Ну, наприклад, тільки під час одного з цих штурмів росіяни втратили 4 танки на місці і щонайменше один був підбитий. Але якщо говорити взагалі про серпень, то серпень він був таким гарячим не тільки для нас, але й для росіян. Але тут є нюанс. Тільки за серпень воїни нашої бригади знищили, вивели з ладу, по суті, майже батальйон мотострілковий. 190 поранених або ушкоджених, виведених з ладу росіян, і 138 гарних руських. Це майже 400 людей, які виведені з ладу. 14 одиниць різного озброєння, гаубиць, мінометів, АГС, десяток одиниць бронетанкової техніки
Тобто тільки на одній нашій ділянці можна сказати, що росіяни втратили до мотострілкового батальйону, до танкової роти, до артилерійського дивізіону. І це, звісно, як ви і сказали, це комбінована робота нашої розвідки, наших артилеристів, наших FPV-дронщиків, приданих підрозділів, окремої артилерійської бригади НГУ, артилерії ГУРа, наших сусідів 92-ї бригади та батальйону «Ахіллес». Пане Олександре? Так, я вас чую, будь ласка. Так, тому, безумовно, це спільна робота і спільні досягнення, але можна говорити про те, що принаймні з нашого боку, на нашому напрямку, Харків може спати спокійно. Якщо не вважати, звісно, на каби, тому що ми всі бачимо... А яка інтенсивність використання і взагалі використання ворожої авіації на вашому напрямку? Цікаво, що останні декілька днів, я думаю, всі це бачать і чують в новинах, посилилась активність авіації, але більше і авіація, і інші обстріли, вони задівають, власне, Харків. Центр, пригороди. Останні три дні харків'яни щодня потрапляють під обстріли С-200, С-300, іскандерів і керованих авіабомб. Тобто тактика росіян лишається терористичною. Коли можна, коли вони не мають змоги і не мають прогресу якогось на полі бою, вони починають бити по цивільних, по інфраструктурі. А щодо ворожої артилерії, яка в них ситуація з цим і з боєприпасами? Маєте інформацію? Ми, звісно, маємо інформацію. Проте, я думаю, що на під час війни будь-яка інформація – це також зброя. Тому мені здається, що кожен раз, коли ми чуємо якусь інформацію, треба задавати собі питання, чи це буде корисно нам, чи буде це корисно ворогу, чи не є це частиною якоїсь контрпропаганди. Тому, звісно, ми відчуваємо вплив їх артилерії. Наші артилеристи і артилеристи суміжних підрозділів ведуть активну і успішну контрбатарейну боротьбу. Це такий постійний процес. Дякую вам дуже, пане Володимире, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Нагадаю, це був Володимир Дегтярьов, тимчасово виконувач обов'язків начальника служби зв'язків з громадськістю 13-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Хартія».